Друзі, всіх вітаю! З вами, як завжди, компанія Hard Group. За мною зараз один із наших складів по вживаним шинам. Знаходимося ми в місті Дніпро, вулиця Танцюрна Балка, 2А. Вживаних шин у нас більше, ніж 1000 одиниць на будь-яку сільськогосподарську техніку, за будь-яким розміром, за будь-яким станом, будь-який залишок протектора. Від цього може залежати ціна шини. Доставка в нас є в будь-яке місто в Україні, тому звертайтесь, підберемо для вас ваш варіант. У вас є проблема, а в нас є рішення. Всім Hard Group!